Вітаємо вас, шановні телеглядачі, у прямому ефірі проект «Тема дня». В студії працює Ірина Гелюк. Об'єднувати людей спільною ідеєю, реалізовувати різноманітні проекти, сприяти запуску громадських ініціатив. Таке завдання свого часу поставила перед собою команда громадської організації «Промолодь». Сьогодні було визначено переможців одного з її напрямків роботи, а саме четвертого сезону інкубатора громадських проєктів «Ідея, дія, результат». Я хочу нагадати вам, що ми працюємо наживо, 33-04-39 наш контактний номер телефона, тож приєднуйтеся до розмови, а на цю годину в нашій студії присутні подружжя Подолянів Іван та Дарина. Вони є засновниками громадської організації «Промолодь», яку я щойно задала в своєму вступному слові. Дякую, що ви з нами. Отже, мету, з якою було створено цю громадську організацію, я щойно заявила на початку нашої програми. І, наскільки мені відомо, то ви працюєте над громадськими проектами міського розвитку у трьох напрямках. Про що йдеться, пані Дарина? Ну, перш за все, це люди і це розвиток людей, зокрема молоді, як видно з нашої назви. Ми створюємо різноманітні освітні проекти, які сприяють тому, що люди починають вірити в свої сили, отримувати актуальні знання для сучасного світу і, як результат, втілювати свої ідеї міських проєктів. Другий напрямок – це, власне, про місто, про його фізичний простір, про те, як переосмислювати ту архітектурну і не тільки спадщину, яка є в нашому місті, робити її більш сучасною, комфортною, і залучати людей до того, щоб вирішувати долю того, в якому напрямку розвивається наше місто. І третє – це, власне, такий подієвий напрямок – це ті івенти, події, освітні, культурні, які наповнюють місто і розвивають людей. Ну, і крім того, що це націленість на молодь, виявляється, там протягом 4 років виявилося, що не тільки молодь подається на проект, ну, принаймні на інкубатор громадських. І люди віком там 40, старше 40. І це дуже класно, тому що класно знаходити людей з відкритим розумом, які готові підключатися і робити щось круте для міста. Ну, місією громадської організації, котру ви представляєте, є силою громади творити місто. Принаймні, так заявлено на вашому... Місто, в якому хочеться жити. Місто, в якому хочеться жити, так заявлено на вашому сайті. І я звернув увагу, що йдеться про створення простору для навчання, роботи, а ще... Ну, в нашому розумінні, місто, в якому хочеться жити, це те місто, в якому всі сфери твого життя достатньо добре розвинені, і там хочеться не тільки працювати, але й проводити вільний час, створювати сім'ї, народжувати дітей, вчитися впродовж всього життя і отримувати те культурне дозвілля, якого ти прагнеш, і за яким ти часто зараз вимушений їхати в Київ або в інші великі міста. Це місто, де є можливості. Можливості для всього, для самореалізації, для задоволення всіх потреб від базових до найвищих потреб. Місто можливостей. Це для нас місто, в якому хочеться жити. Ви є авторами кількох проєктів, які, власне, і відображають ті напрямки, про які ви говорили, розвиток людей, розвиток просторів та об'єктів, розвиток подій. Ось йдеться, зокрема, про майстерню міста в Черкасах. От розкажіть кількома словами. Проєкт, який ми втілювали минулого літа спільно з краєзнавчим музеєм. Ідея була така – об'єднати людей роботою над проєктом, який би трансформував закинутий фонтан біля краєзнавчого музею у якийсь простір для культурних подій, для подій, які організовує сам музей. Цей формат був дуже новий для нас. Протягом тижня стояв такий відкритий павільйон біля музею, де ми збирали ідеї від усіх містян, де ми проводили лекції, майстер-класи, де працювала дитяча архітектурна школа, коли діти там молодшого шкільного віку проєктували свої ідеї, яким вони хочуть бачити цей фонтан. От. І як результат розробили декілька концепцій, які презентували спільно з музеєм, але поки що на цьому і завершили. От хотіла якраз і поцікавитися, наскільки активними були громадяни. Насправді, люди дуже люблять, коли питають їхню думку. Зараз це, на жаль, відбувається не так часто, як хотілося би, але цікаво, що люди, які живуть в навколишніх будинках, які просто використовують цю площу як зону для свого відпочинку, для прогулянок, вони досить активно включалися в процес обговорення, генерували часто ідеї, які навіть нам ніколи не приходили на думку. А ще йдеться також про ще один ваш проєкт – вивіска «Лап», Іване. Що це? Це формат хакатону. Він більше знайомий для людей з IT-галузі. Але принцип такий. Протягом доби
без сну і відпочинку зазвичай. Люди працюють, генерують ідеї. І ми видумали такий формат, як дизайн-хакатон, коли це не кодери розробляють якісь програмне забезпечення, а дизайнери збираються для того, щоб вирішити проблему. І проблема була озвучена така. В Черкасах існує пістрявість у зовнішній рекламі, і яким чином зробити так, щоб вивіска виглядала цивілізовано, охайно і виконувала ті функції, які вона має виконувати для бізнесу. Ми відфотографували об'єкти в місті Черкаси, показали їх, зробили невеличкі лекції, майстер-класи з Івано-Франківська і дизайнер з Черкас, показали, як вирішується ця задача в інших містах. І далі добу дизайнери працювали, напрацювали, здається, 18 проєктів. Така спільнота дизайнерів сформувалася навколо цього проєкту. І після того деякі зрушення є. Зараз ми продовжуємо роботу над цим проєктом. І в співпраці з міською адміністрацією плануємо напрацьовувати дизайн-код міста. Тобто, як українське місто, або міста ви могли згадати і навести як приклад упорядкованої і стильної реклами? Ну, прям ідеального прикладу немає. Всюди ми досі живемо в цій традиції з 90-х років, коли не було ніяких правил, і кожен робив рекламу на свій смак і розсуд. Mm-hmm. І чим більше вона яскравіша, тим вважалося краще. Але вже є зрушення в Івано-Франківську. Досить успішно працює проєкт вивіски. От там, по-моєму, вже більше 50 бізнесів звернулося за тим, щоб їхні вивіски привели, скажімо так, до європейських стандартів. Угу. Є зрушення у Львові, в Одесі. Ну, принаймні, код там розробляли. Правила, як має виглядати вивіска. Тому що для міст, де є багато історичної забудови, це значно більш болюче, коли пластикова вивіска або якась яскрава вивіска псує зовнішній вигляд історичної будівлі. А це Черкасах... Симиренко. Угу. Це що за проєкт? Я розкажу так. Це проєкт націлений на формування спільноти підприємців в Черкасах. І спільнота формується в два способи. Перше – це підприємці-початківці. Є бізнес-школа. Вчора був випуск другого набору. В кінці цього наступного місця планується наступний набір. І задача така. Ну, у центру Семеренка є дуже короткий слоган – це підприємництво і благодійність. Тобто задача – сформувати спільноту соціально-відповідального бізнесу, який зацікавлений не тільки в збагаченні, не тільки в напрацюванні матеріального ресурсу, а це надзвичайно важливо, тому що це є ресурсна база, на якій розвивається місто. А і щоб це був бізнес суспільно відповідальний, який відчував, що він здатен впливати і розвивати це місто не тільки в плані економічних. Ну і тепер нарешті хотілося б почути, що стосується того проєкту, який ми заанонсували на початку. Ідея, дія, результат. Власне, що сподвигло вас започаткувати цей проєкт? Йому вже 3 роки, і на сьогоднішній день ви маєте чергову хвилю випускників, назвемо це так. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Ідея, дія, результат – це інкубатор громадських проєктів. Формат взятий нами із традиційних бізнес-інкубаційних програм, коли люди приходять, як правило, без досвіду, але вже з якоюсь ідеєю, що б вони хотіли втілити. Інколи без ідеї, і вона народжується на перших заняттях. Да. Процес обговорення, да, процес спілкування. Да. У нас перша складова частина інкубатору – це навчальна програма. Це цикл із 6 безкоштовних, абсолютно вільних для входу лекцій з практичною частиною, де люди пропрацьовують свою ідею, відшліфовують її від усього зайвого, вчаться азам проєктного менеджменту, залучення ресурсів, піару, і на виході з просто якихось задумів і мрій мають конкретний уже план, як цю мрію, власне, через дію перетворити на конкретний результат. Mm-hmm. Щодо того, як все починалося, у 2015 році цікаво, що ми були тільки виконавцями цього mm-hmm. проєкту, тому що ініціатива йшла від тодішнього мого керівника Юрія Поліщука, це також підприємець, дуже соціально відповідальний, да, mm-hmm. який хотів інвестувати частину своїх прибутків в те, щоб створити якийсь проєкт для розвитку молоді. І тоді, власне, ми з Іваном розробили цю інкубаційну програму, яка mm-hmm. вже четвертий рік випробувала.
виправдовує своє існування і показує хороші результати. Ну, ми заклали бізнес-логіку в соціальні проекти. Ми пояснюємо людям, які приходять на навчання, що ідеально, за якими механізмами працює все. Так. Ідеально працюють бізнес-проекти, і тому ви робите так, якби ви робили бізнес, але ви отримуєте не прибуток в кінці, а якийсь соціальний ефект, якийсь соціальний результат для міста. Так. І, власне, тематичного обмеження майже немає ніякого. Всі наші учасники можуть втілювати свої ідеї, які дуже широкі мають рамки. Від екології, здорового способу життя, навчання, культура, мистецтво, журналістика. Тобто все, що задовольняє потребу конкретної людини і групи інших містян. Я б хотіла ще раз розточкувати для себе. Отже, учасником цього чергового набору на навчання може стати людина будь-якого віку. Я чула, що й понад 40 років до вас звертаються. Це можуть бути люди, які розуміють, що вони хочуть, і можуть ті, що ще знаходяться в пошуках себе. Так, абсолютно. Якісь вимоги взагалі-то у вас є до людей? Чи в даному випадку бажання про це не йдеться? Натхнення щось змінювати в своєму житті, в житті міста. А далі сама ідея буває народжується, буває людина приєднується до котрогось із проєктів, які вона чує в обговоренні, і її це надихає. Стає частиною якогось проєкту, так. Буває, люди розуміють, що вони ще не готові інвестувати свій час як волонтери і втілювати якусь соціальну ініціативу. Тоді вони там ходять на лекції, збагачують просто свої знання і далі цього не йдуть. Ну, то вашому проєкту вже пішов четвертий рік. Мені цікаво, наскільки змінювалася активність громадян? Вона зростала, вона падала. Власне, поділіться досвідом. Нам часто задається питання, і здається, що активних містян, там соціально активних людей має бути дуже багато. Насправді в усьому світі їх завжди в суспільстві там не більше 5%, за іншими дослідженнями навіть 2-3. Це норма, що не всі люди активні, не всі люди хочуть долучатися до соціальних ініціатив, не всі люди хочуть волонтерити. По нашим особистим відчуттям, я не можу сказати, що кожен рік кількість цих людей зростає. Але мені приємно, що зростає якість тих ідей, що до нас якби приходять уже люди, які, як правило, більше знають про те, чого вони хочуть. Вони іноді дуже довго виношують ідеї перед тим, як прийти до нас на інкубатор, і тоді вже якість самих проєктів стає вищою. Сам інкубатор побудований так, що він працює як відсів. На навчання приходить, в цьому році ми підраховували, більше 70 людей взагалі відвідали навчання, хоча б одне із занять. Подали проєктів скільки? 14. В підсумку 14 проєктів, з яких тільки 4 ми відібрали, як ті, які ми будемо менторити, супроводжувати протягом наступних 3 місяців. Люди міняються, кожного року приходять нові люди. Якесь залишається ядро тих, кого ми вже бачимо, які вже підсіли на цей... Але і свіжа кров є в тому Так. Кожного року нові люди, кожного року надзвичайно різноманітні проекти. І ми кожного разу дивуємося, що не повторюються теми, не повторюються ідеї. Є якісь загальні напрямки, типу екологія, яка болить великій кількості людей, і вони починають там об'єднуватися, разом щось робити. Чи спостерігали ви таке явище, наприклад, як вигорання? Якийсь рік, от немає свіжих ідей, вже... З точки зору ідей? Так, в масштабах ідеї всього міста – ні, в масштабах конкретних громадських активістів – так. Це професійна хвороба. Ми самі навіть це переживаємо. Нещодавно була така стаття від відомої громадської активістки Марії Насєткіної з Києва про те, що серед громадських діячів модно бути героєм і таким людиною, яка дуже багато працює, дуже втомлюється. Саможертовні такі люди. Це самопожертва, вона начебто в нашій ментальності вважається чимось дуже поважним, дуже таким, до чого треба прагнути. Ми на собі переконуємося, що це не так. І все-таки цей баланс між громадською активністю, між роботою, між особистим життям і здоров'ям важливо тримати, щоб ми всі з героїв і з таких завзятих ентузіастів переростали дійсно в професіоналів і в людей з гармонією і всередині своїх організацій, і взагалі в суспільстві. Але в цю пастку вигорання потрапляли і ми теж. І я пам'ятаю, це коли я працюю на основній роботі своїй, громадська діяльність – це в мене вечори і вихідні дні. І бували періоди, особливо влітку, коли там жодного вихідного і всі вечори забиті якоюсь діяльністю. Це ненормально. Не зовсім правильно. В такому випадку, який він портрет черкаського громадського активіста?
Гарне питання. Я б сказав так. Це люди, які вже закінчили вищий навчальний заклад. Це люди в переважній більшості, я говорю про ядро. Люди, які почали професійну діяльність, і їм цього замало. Їм хочеться чогось більшого. Їм не вистачає наповненості життя якимось додатковим сенсом. Їхня робота не повністю задовольняє їхні інтелектуальні потреби, їхні якісь емоційні потреби і так далі. Угу. І тому вони шукають реалізації десь в чомусь іще. Вони дивляться навколо, вони звертають увагу і їм болюче реагують на проблеми, які вони бачать навколо себе. Їм хочеться, вони заряджені на те, щоб щось змінювати. І наша задача просто показати, як. Дати їм інструмент, щоб вони могли надихнути, переконати, що все можливо, головне правильно вибудувати свій шлях. Можна сказати, що ви своєю діяльністю відкриваєте нові імена. Так, в певному сенсі це відбувається. Да, і деякі переможці нашого інкубатору вже набагато більш успішні і відомі, ніж так. Ми. Це теж дуже приємно. Учні перевершили своїх вчителів. І це дуже круто. Ми там інколи відслідковуємо, що декілька, вже там, я не знаю, чотири чи скільки громадських організацій створено за результатами нашими випускниками. Тобто вони почали діяльність, вони почали щось втілювати і хочуть виходити на стабільний рівень. Багато з них, серйозний відсоток, запускає власну справу, тому що механіка одна і та сама. Втілення бізнес-проекту, втілення соціального проекту, так як ми її подаємо, так як ми показуємо. Угу. Тому дійсно. Загалом, за три роки існування ось цього проекту, скільки класних ідей вже знайшли своє втілення? Останній підрахунок, який я робила, це 31 проєкт. При тому, що самих випускників трьох сезонів було порядка 18. І з цієї нескладної арифметики ми розуміємо, що проєктів більше, ніж людей. Тобто наші випускники втілюють не по одному, а по декілька проєктів, продовжують. Не можуть зупинитись. Да, об'єднуються потім в якісь нові команди і творять нові проєкти. Далі спрацьовує ефект спільноти. Коли є діяльна спільнота, то тоді, якщо ідея класна туди закидується, велика кількість спроможних людей об'єднується і значно ефективніше втілюють свої проекти. Значно легше з кожним роком там якийсь ресурс залучати. І таким чином формується це такий ядерний реактор, де прискорюється і полегшується робота цих людей. Постійно якісь об'єднання, то вже дивимося, вони самі там щось роблять між собою, гуртуються, вже одружуються. Да, дві пари у нас склалися за цей період. Угу. Ви сказали, що цього року 14 проєктів подали на розгляд, з них лише 4 отримали право на подальше життя. За якими критеріями відбиралися ці проєкти? Хто це вирішував? Ну, по-перше, право на життя мають всі. І у нас дуже часто було, коли люди, які не стали переможцями, все одно втілювали свої проекти. Я назву Кіношот, наш кінофестиваль короткометражний. Віка Лаврієнтєва проходила «Ідея, дія, результат» котрогось із років. Вона не стала переможницею, але проект успішно був реалізований, і це теж дуже круто. Ми з журі стараємося формувати не лише з черкаських експертів, але й залучати людей з інших міст. Цього року у нас було 5 членів журі, і троє з Черкас, одна з Києва і одна ще представниця з Кракова, хоча вона сама черкащанка, але вже досить довго живе там. От, і щодо критеріїв, ви питали, там їх декілька. Основні – це наскільки логічно і чітко людина сформувала ідею свого проєкту, наскільки багато попередніх кроків і підготовки вона вже зробила на момент подання заявки. Тобто перші кроки по проєкту оцінюються вище, ніж просто ідея, яку я хочу втілити колись в майбутньому. Це актуальність для Черкас, зокрема, і для українського суспільства загалом. І це... Який ще останній був? Ну, я думаю, що це буде достатньо, бо не згадаю. Ну, власне, для того, аби наша розмова була предметною, ми маємо, напевно, вести конкретні приклади проєктів, які вже народились у вас на очах, які знайшли своє втілення в житті. Ми поспілкувалися з деякими вашими випускниками, точніше, випускницями. Спершу хочу надати слово Аліні Котолуб. Вона є ініціаторкою громадського проєкту «Фітнес Open Air» і є переможцем 2015 року. Давайте її послухаємо, а потім відкоментуємо. Йому почути, прошу.
Да, я подала ідею з організацією такого фітнес-опенейр, я назвала це. Це фестиваль спорту на свіжому повітрі. Тобто, де в долині Троянд або в інших місцях кожен може прийти і вибрати собі той вид спорту, який йому до вподоби, і разом з іншими прямо на вулиці, в доступі, на природі, де більше свіжого повітря, зайнятися спортом. Це була йога, це були просто розтяжки. Це були просто пікніки. Я думаю, його зробило успішним те, що він був трошки незвичний для нашого міста. Він трошки на російській мові опережал. Да? Він був нового формату на той момент, ще незвичного для міста. І, по-друге, можливо, велике моє бажання і мій ентузіазм, і влив туди величезних ресурсів і енергії моїх, і команди теж зробив його успішним. Ну, от, власне, ми чули складові рецепту успіху пані Аліни. А що б ви могли прокоментувати з приводу цього? Я хотіла б сказати, що Аліна показала нестандартний приклад використання міського простору. Основна її діяльність по фітнес-простонеба була в долині Троянд. І якщо ми згадаємо долину Троянд там 10 або навіть 6 років тому, то там дуже мало людей займалися спортом. Це була зона для такого відпочинку більш пасивного, з друзями, там ввечері. Але якщо ми зараз зранку спустимось в долину, то побачимо, яка колосальна кількість людей там бігає, займається на тренажерах, які встановлені, просто займається йогою на декількох галявинах. От. І Аліна тоді змогла об'єднати, здається, близько 20 тренерів з різних видів спорту, які все літо проводили безкоштовно тренування. Я запам'ятав цифру 25. 25 тренерів, можливо, так. І в них був графік кожного дня, різні тренування, прям розклад. Це було просто щось шалене. Це був перший проєкт із нашого кола, який приїхав знімати Інтер. Це, я пам'ятаю... Не був розголос. Так. Це... Вперше, ну, я пам'ятаю цей момент, люди не звикли використовувати газон в парку як за місце, як місце, на якому можна займатися спортом, йогою займатися. Ну, я бачу, що ви пишаєтеся цією випускницею, але я думаю, що не гірше ставлення у вас і до ще однієї. Вона є переможцем 2017 року, йдеться про Лідію Криштоп. Разом з друзями ця черкащанка створила в нашому місті майстерню з переробки пластикових відходів. Давайте надамо їй слово, прошу. У мене був проект по роздільному збору відходів у місті Черкаси. Я хотіла запровадити глобальний роздільний збір, щоб це люди починали робити з дитинства, тобто починали робити це ще в школі, щоб робили в університетах і робили в себе на роботі в офісах. Він тоді працював весну і літо. Після того, як почався навчальний рік, я ще влаштувалася тоді на роботу. Я надавала школам безкоштовні контейнери від компанії. Потім, коли цей проєкт уже завершився, я почала відкривати громадську організацію. Зараз це відкрита громадська майстерня, в якій один з напрямків – це переробка пластикових відходів. Де ви брали гроші? Які гроші? На що? На те, щоб сортувати вдома сміття. Для цього не треба гроші. Навпаки, у нас створені такі умови поки що. Ну, вони, скажімо так, умови не дуже хороші для стану екології в нашій країні, але є можливість заробляти на тому, що ти сортуєш відходи. Тому навпаки, тобі ще платять гроші за це. Власне, ви чули, що думаєте, що думає з приводу складових рецепту ось і пані Лідія. Зокрема, ви чули її реакцію. Про гроші. Що ви можете додати з цього приводу? Я пам'ятаю Ліду протягом всього проєкту. Вона надзвичайно заряджена цією ідеєю. Вона нею горить останні декілька років. Але я постійно її критикував, тому що в неї був слабо структурований проєкт. Вона не розуміла порядок кроків. І я думав, що їй буде важко його втілити. Але потім цей проєкт відібрали в перелік переможців. І Ліда настільки енергійно займалася ним, що в неї був один із найкращих результатів, і зараз вони спрогресували за останні 2 роки настільки. І також знімав не один канал, в тому числі і центральні. Так. Ну і, власне, ще маємо наостанок послухати ще одну вашу випускницю вже цього року. Mm-hmm. Вона є досвідченою громадською активісткою, блогером і авторкою чергового проєкту Ірина Семенова. А ми запитали її, якими є складові рецепту її успішного проєкту, і її думку ви почуєте просто зараз, прошу. Коли є команда, люди взаємозамінні, вони допомагають один одного, підтримують морально, фізично, матеріально.
Це дуже класно. По-друге, коли ідея заряджає тебе самого. Тобто мене завжди заряджала ця ідея розповідати про Черкаси як про місто сильного громадського сектору, щоб нас асоціювали із сильним громадським сектором, тому що насправді дуже мало хто в Україні знає, скільки у нас класних ініціатив і класних людей. Нас асоціюють там з Дніпром, бо землею Богдана Тараса і Азотом. Все, більше немає ніяких асоціацій. Ну і по-третє, мені здається, що це все-таки має бути синергія і бізнесу, і громадської активності. Це для мене абсолютно новий досвід. Я ніколи не працювала ФОПом, я зараз його оформляю. Це для мене взагалі якийсь космос. Але я також пересвідчилась на цьому досвіді, що дуже багато є класних бізнесів, які хочуть допомагати громадським ініціативам, але вони просто не знають елементарно, кому допомагати. Підсумовуючи почуте, команда – ідея, яка заряджає тебе і членів твоєї команди, а також взаємодія громадського сектору з бізнесом. Підтримуєте? Чи ви цьому і навчаєте їх? Так, да, і ми підтверджуємо це і своїм досвідом, і досвідом всіх наших переможців за всі сезони. Я дякую вам за цікаву розмову. Я сподіваюся, дякую, що вона надихне наших, принаймні, 5% наших телеглядачів на участь у вашому оголошеному вами проєкті і на те, щоб втілити їх в життя. А, власне, Ірина Семенова стверджує, що у Черкасах потужний розвинутий громадський сектор. І свій внесок у створення цього реноме нашого міста робите і ви. А я хочу звернути увагу наших телеглядачів, що кожен з вас може стати учасником громадського руху у своєму місті, яке зробить його кращим, а життя у ньому цікавіше. Тож не залишайтеся пасивними, тому що охочі допомогти вам є. Вони серед нас. На все добре.